Магазин дитячих іграшок «Знайка» працює в Миколаєві вже 8 років. Це спеціалізована крамниця з розвиваючих іграшок. Конкурс «Напиши листа Діду Морозу» заклад проводить вже вп'яте. Протягом 3 тижнів дітлахи приносили до «Знайки» свої послання, а також творчі роботи. Письмо Деду Морозу – это семейный конкурс для семьи, для детей, для родителей, чтобы родители узнали, чем, какие сокровенные желания, мечты у детей. А иногда дети в письмах Деду Морозу пишут даже то, что они не скажут родителям. За словами Володимира Мунтяна, дитячі роботи найрізноманітніші – про Україну, природу, новорічну тематику. Всі доробки настільки гарні та цікаві, що єдиної організатори так і не змогли виділити. А от один лист до Діда Мороза вразив та розчулив весь колектив закладу. Ми отримали письмо із міста Слов'янська. Ми поняття не маємо, як люди узнали, тому що ми розказували тільки в Миколаєві об цьому конкурсі, тому що ми все-таки миколаївський магазин. І чим удивлені, це письмо від дитини, яку бачив війну. І при цьому він залишився дитином. На фіналі конкурсу, що відбувся минулими вихідними, в магазині яблуко було ніде впасти. Організатори зізнаються, що такої кількості учасників не очікували – більше 180 дітей. Врешті, за допомогою розіграшу визначили переможців. Головний приз – сертифікат на 1000 гривень, отримав 6-річний Матвій. Що робити з виграшем, хлопчик відразу вирішив. Ну, це легко, просто куплю обладнання, на якому… Есть такие снаряды. Очень переживали и очень неожиданно обрадовались, что мы выиграли. Також 4 учасники виграли сертифікати на 500 гривень. Серед них і 12-річна Марія. На конкурс дівчинка зробила разом з молодшою сестричкою будиночок зі сніговиком. Я просила у Діда Мороза в письмі о мірі в Україні. Тому що я сама з Луганська і хотіла б повернутися туди. Ніхто з учасників конкурсу не пішов з порожніми руками. Всі діти отримали маленькі подарунки та сувеніри від «Знайки». Я поздравляю всіх зрителей телеканалу «Март» з наступившими новогодніми праздниками. Желаю, щоб в цьому році, несмотря, що б не відбувалося в світі, в нашій країні, щоб в сім'ї було здоров'я, в сім'ї була любов, в сім'ї було благополуччя і щастя. Наталя Паламарчук, Олег Хусаїнов, МСН.